Убивство двох поліцейських приголомшило Андрія. Він патрулює у Чернівцях, сьогодні ж прийшов на центральну площу вшанувати пам'ять загиблих колег із Дніпра. Ніхто не знає, що тебе чекає. Кожен виклик, він оцінюється дуже по-різному. Проста навіть та ж сама сімейна сварка може бути розпочатися з простої сварки між чоловіком та дружиною, а закінчитись просто поножовщиною. І ти, коли приїжджаєш, ти їдеш на одне, а можеш приїхати взагалі на зовсім друге, коли вже однієї сторони, ну, на жаль, немає, там все буває. Артему було 27, його напарниці Ользі – 35. У неділю вранці вони зупинили автомобіль «Сітроєн» за порушення правил дорожнього руху. Водій автівки почав чинити опір працівникам поліції, а потім здійснив декілька пострілів та зник з місця пригоди. Чоловік помер на місці, жінка – у лікарні. Молоді люди, які залишили маленьких діток. Вчора ми також чули, що, зокрема, в молодого офіцера, вчора у дочки було день народження 3 рочки. Ми завжди, виходячи на службу, повірте, ми пам'ятаємо, що нас чекають вдома. Здається, що служба є легкою, але ви бачите, яка ситуація в державі. Чернівецькі полісмени на площу прийшли з квітами. Їх підтримали і городяни. Запалили свічки та разом всі помолилися. Загиблих вшанували хвилиною мовчання, опісля заспівали гімн. Слава Україні! Героям слава! Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.